знищити державу можна завжди. Нічого проблемного в цьому немає. Побудувати її, з цим є проблеми. І сьогодні, знаєте, можна сподіватися на якісь протести тоді, якщо запропонувати альтернативу. Якщо пропонувати хаос, я думаю, що це не буде мати підтримки нікого, крім організаторів протесту. З приводу заяв, які прозвучали, нічого нового я не почула, це регулярно звучить і від інших представників опозиції, і це нормально. Інша справа, якби, а що ви пропонуєте безпосередньо? Пропозицій, на жаль, немає, роботи реальної немає. Ці люди присутні в парламенті, вони мають мандат влади. Мандат влади – це мандат народного депутата. Він передбачає можливість пропонувати безпосередньо якісь рішення. Коли немає рішень, а є тільки брязкання зброєю і погрози, це виглядає по-дитячому. І Азов, і Свобода мають своїх прихильників, вони мають право проходити і робити якісь мирні свої заходи. Хоча мені здається, що це питання певного політичного торгу і заявка з претензією на те, що з нами варто рахуватися, навіть якщо ми не маємо фракції в парламенті.